Підприємцям, які хочуть вийти на пенсію за віком, цьогоріч необхідно мати 29 років страхового стажу. У наступному році – 30. До 2028 року страховий стаж для виходу на пенсію для них зростатиме. Про це сьогодні на брифінгу розповіла начальниця відділу методології та організації роботи Пенсійного фонду Тернопільщини Ольга Мандзюк. За її словами, для того, щоб вийти на пенсію за віком, підприємцям необхідно підтвердити період ведення бізнесу і сплату страхових внесків. Для усіх осіб, які займаються підприємницькою діяльністю, стаж роботи підтверджується індивідуальними відомостями про застраховану особу. Тобто випуску з реєстру застрахованих осіб, реєстр, який ведеться Пенсійним фондом України, це довідка за формою ОК-5. До того ж, для осіб, які займалися підприємницькою діяльністю на загальній системі оподаткування, до січня 2004 року можуть прийматися будь-які інші документи про сплату страхових внесків. А вже з січня 2004 року це, звичайно, основна умова – це наявність інформації в реєстрі застрахованих осіб. У Пенсійному фонді нагадують про можливість добровільної участі в системі загальнообов'язкового пенсійного страхування. Тобто людина може придбати страховий стаж і таким чином збільшити розмір майбутньої пенсії, каже заступниця начальника відділу забезпечення наповнення бюджету Пенсійного фонду Тернопільщини Марія Ручаковська. Вона розповіла, хто може це зробити. Члени особистого селянського господарства, які не належать до осіб, які підлягають страхуванню, а також особи, які досягли 16-річного віку та не перебувають у трудових відносинах з роботодавцями, а також ті особи, які не є платниками єдиного внеску, не є фізичними особами-підприємцями. Також можуть бути ті особи, які є іноземцями або працюють в Україні, які постійно проживають або працюють в Україні, громадяни України, які постійно проживають або працюють за межами України. Добровільна участь у системі загальнообов'язкового державного страхування передбачена законом України від липня 2010 року, розповіла Марія Ручаковська.